Софія Стеценко – маловідома українська актриса. На її рахунку не дуже багато ролей, проте в кадрі вона з самого дитинства. Так, в 7-річному віці дівчинка стала зіркою 3-го і 4-го сезонів серіалу «Свати». Стеценко дісталася роль маленької Женьки, яка залишилася з дідусями і бабусями, поки батьки вирушили за кордон. Після початку повномасштабного вторгнення дівчина перейшла на українську мову та всіляко намагається підтримувати Україну. Зокрема, у своєму блозі в Instagram публікує відео у підтримку України. Мама артистки зізналася, що все життя їхня родина говорила російською мовою, втім з початку вторгнення Стеценко принципово припинила використовувати російську мову у побуті. Зараз Софії Стеценко 20 років. З початком подій в Україні вона поїхала до Праги, потім знайшла притулок в Канаді – Торонто. Там українська артистка працює асистентом на знімальних майданчиках та фестивалях. Нещодавно Стеценко приїздила до Києва, де в неї живе родина. Акторка з теплом згадує знімання у серіалі, втім зізнається, що розчарована позицією російських колег, які виявилися слабкими, щоб дивитись правді у вічі. «Для мене цей серіал – це добрі згадки дитинства та дуже крутий досвід. Але коли не починаю згадувати колег? Через вторгнення відчуття не дуже хороші, тому що російські актори, які грали головні ролі, підтримують кремлівську позицію», – прокоментувала артистка.